Світлана Одінцова, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який здійснює конституційний нагляд за дотриманням прав та свобод людини в Україні. Захищаючи права людей, прагне ділитися знаннями та долучати до такої діяльності молодь Миколаєва. Юлія Грабович, спеціалістка відділу регіональних представництв Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Має великий досвід у проведенні правоосвітніх заходів. Доступною мовою розповідає дітям про їхні права. Тож, доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити про права дітей, зокрема, як дотримуються прав дітей в сім'ях, чи дотримуються прав дітей батьки, як дотримуються прав дітей в інтернатних установах, і от такі глобальні в нас питання, бо, мабуть, все ж таки починається все з сім'ї. Звичайно. Ось, а щодо прав дітей у сім'ї, яких прав дітей, можливо, не дотримуються батьки іноді? Дуже часто, наприклад, батьки можуть не дотримувати права дітей на освіту. Наприклад, батьки, особливо в сільській місцевості, долучають дітей до якоїсь суспільно-корисної роботи, так, забуваючи при цьому іноді про надання їм певної освіти. Тобто є певний пріоритет у таких батьків деяких про те, що діти повинні допомагати по господарству, так, але навчатися це вже потім, коли, там, наприклад, закінчиться сезон. Дійсно, є такі сім'ї різні, так. Є сім'ї і такі, які все добре, да, звичайно, вони не в полі зору певних спеціальних служб, наприклад, служб по правам дітей. А є сім'ї, які постійно перебувають на контролі таких служб, і відповідно такі служби їх постійно перевіряють. Ось такими сім'ями дійсно є певні проблеми, тому що не завжди там є певні матеріальні якісь та обставини можуть бути. І відповідно діти, які перебувають в такому складному життєвому становищі, тобто їх батьки, можливо, в них є якісь проблеми з роботою, так, є різні ситуації. Не завжди батьки несумлінно виконують свої обов'язки, іноді так складаються обставини, що дитину направляють на навчання до інтернатного закладу. Але знову ж таки, інтернатні заклади бувають різні. Бувають заклади інтернатні, де дитина навпаки ще й оздоровлюється. Бувають заклади, де дитина навчається. Бувають заклади, коли дійсно батьки, ну, відмовляються від дитини, так? Або за тих чи інших обставин соціальні служби забирають дітей. Так, дійсно, у нас в Миколаївській області такі 22 інтернатні установи. Є спеціальні школи-інтернати, є загальноосвітні школи-інтернати, є також санаторні школи-інтернати. В них є певна спеціалізація. Наприклад, загальноосвітні школи-інтернати – це для діток, так, які, можливо, там певні складні життєві обставини, або, наприклад, хочуть навчатися в одному населеному пункті, проживають в дуже віддаленому пункті, і батьки їх віддають, так, за згоди батьків, тобто і забирають їх, і контролюють їхню освіту, освітній процес. Але в той же час в таких же установах перебувають і діти, наприклад, сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування. Коли ми приходимо до таких інтернатних закладів з моніторинговим візитом, тому що це в нашому розумінні це певне місце несвободи, тому що діти там проживають. І, наприклад, якщо діти сироти чи позбавлені батьківського піклування, вони не можуть вийти самостійно з цього місця, так? Лише після досягнення певного віку. А ми перевіряємо, дійсно, наприклад, якщо в середньому там основі, наприклад, 100 дітей, з них близько 10, от зі спеціальним статусом. Ну, я наскільки розумію, вже в таких інтернатах право на освіту не порушується. Тоді які ще, можливо, права порушуються? Коли ми, наприклад, в інтернатах відвідуємо, так, робимо моніторинговий візит, може порушувати право, наприклад, на приватність. Коли в інтернаті дуже багато дітей, мало місця, наприклад, ліжка розташовані в притул, є двоповерхові ліжка, що також, ну, не може бути в таких установах, типу таких установ. Порушується право на приватність, коли, наприклад, в них є спільна якась душова кімната велика, там, де приймають душ одночасно, наприклад, 6 чи 8 дітей однієї статі або різного віку, але там немає жодних перегородок. Тобто діти бачать інших дітей, і відповідно вони певним чином до цього звикають, і потім, коли вони вже становляться дорослими людьми, так, певним чином це заважає, може заважати їм в житті. І також, наприклад, дуже важливо, це взагалі в таких, установах порушується іноді право дитини на сім'ю. Тому що ми стикаємося з тим, що, наприклад, ми приходимо у візит, і нам адміністрація говорить про те, що є певна дитина, яка вже 2 роки перебуває в закладі, в неї є батьки. Є батьки, через суд не може позбавити батьківських прав, було судове рішення, наприклад, там 2 чи 3 роки тому, про те, що не позбавляються батьківських прав батьки.
і вона перебуває в цьому інтернаті, але батьки за цей час ніяк не виправились. Тобто вони не чекали. Інші батьки не можуть взяти цю дитину собі, так? І фактично дитина не має статусу спеціально, вона не отримує ні пільги, ні якісь права, наприклад, на житло, як діти-сироти, право на виплати, і основне, не має права, наприклад, піти в прийомну сім'ю чи бути усиновленою. Тобто у цьому питанні також ми бачимо, що це порушення права дитини саме на сім'ю. Пані Юлія, я так розумію, що саме дітям пояснюєте те свої права, саме ви? Так. Ми проводимо освітню роботу з ними, і, зокрема, ми розуміємо, що дитинство – це особливий період формування особистості. І залежно від того, які умови, в яких умовах зростає дитина, спілкування до неї, відношення і турбота, тоді буде формуватися сама особистість і залежиться майбутнє дитини взагалі. І тому, зокрема, у нас відбувся нещодавно круглий стіл 29 травня, в рамках якого ми спілкувалися на тему дотримання прав дітей під час освітнього процесу. І, зокрема, ми розмовляли на таку тематику, як булінг. Це соціально-негативне явище, так? І за статистичними даними поліції, то в Миколаївській області вже складено 7 протоколів безпосередньо по виявленню факту булінгу. Один із них був складено відповідно до вчителя, і 6 було складено по відношенню до дітей. І взагалі дане питання воно регулюється законом України про внесення змін певних до законодавчих актів України щодо протидії булінгу, який набув чинності в 2019 році. Саме з початку дії даного закону вже було прийнято 69 справ щодо булінгу, і ми розуміємо, що саме закон діє, але в нас ще багато питань, які ми повинні роздивлятися, так, з'ясовувати, так як повинно на майбутній рік навчальний нам потрібно систематизувати саме проведення правоосвітніх заходів для того, щоб ми охопили 100% всі школи Миколаївської області і не оминули кожну дитину, адже це дуже важливо, кожна турбота і відношення до кожної дитини особливе. І, звичайно, це безпосередньо питання роботи. Ми багато розмовляємо з дітьми, але ми повинні забувати про те, щодо правороз'яснювальної роботи з батьками і вчителями. Адже це дуже важливо, коли відбувається розуміння, що таке булінг і як його відокремити від інших правопорушень. Отже, у нас є певні успішні результати, але є нам над чим працювати далі. У нас є ще багато запитань щодо взагалі прав дітей в інтернатних установах. Хотілося б дізнатися, взагалі, звідки ви дізнаєтеся про порушення прав дітей, тому що зазвичай про це заявляють дорослі. А от, зокрема, от як ви дізнаєтеся? Також самі на себе викладачі, вихователі повідомляють, чи, можливо, діти розповідають своїм батькам, і вже потім батьки до вас звертаються? Коли ми приходимо, наприклад, до інтернатної установи, якщо це перевірка, так, певна моніторинговий візит, обов'язковою частиною візиту є спілкування конфіденційне з дітьми. Ми маємо на це право, відповідно до законодавства. Ми беремо дітей, які мають статус, які не мають статус, вибірково. Тобто, да, якщо ми бачимо, що вони готові з нами спілкуватися, ми спілкуємося з ними, запитуємо. Наприклад, такі прості запитання. Як ви проводите свій день? Який у вас розпорядок дня? А що ви сьогодні їли на завтрак? Так? А що на вечерю вчора ви їли? А як ви проводите свої вихідні? Як у вас відбувається, наприклад, там, чистий четверг, наприклад? Так? Як ви там приймаєте душ, ванну? Чи видається вам одежа, наприклад, якщо вам необхідно це? Певні такі моменти навіть статевого виховання. Чи пояснюють вам певні там факти, так, тому що в них вже ж немає, в деяких з них немає батьків, нема кому розповісти їм певні питання, так. Оцими такими питаннями, які ми не говоримо, чи порушуються ваші права. Ні, тому що завжди дитина, вона, навіть якщо її права порушуються, вона не завжди, як і доросла людина, не завжди розуміє, що це її права, і вони порушуються. Або іноді навпаки, коли кажуть, що порушується, так порушується, багато прав порушується. Да. Насправді ні. Тому з такими питаннями, методами інтерв'ю, як і колективного, так і індивідуального, ми можемо вияснити для себе
певні питання. Наприклад, під час спілкування ми вияснили, що в одному з інтернатів діти, наприклад, вихідний день. Звичайно, дитина в сім'ї, наприклад, що вона буде робити в неділю? Вона буде відсипатися, дивитися якісь мультики, фільми, читати книжки. А в інтернаті за певних причин вони прокидаються просто на час пізніше, ніж звичайно, наприклад, о 8 годині, і весь час вони обов'язково повинні проводити в навчальному корпусі або на подвір'ї. Тобто в спальних корпусах вони не можуть бути проведені в них часу, тому що він запирається, фактично всі діти, вони в якісь там кімнатах для дозвілля, які в навчальних корпусах, або на подвір'ї, якщо це тепле пророку. Тобто от тут і не можна менше сказати... Менше вибору в них. Да, не можна сказати, що це грубе порушення прав, але якщо б це була дитина, звичайно, в сім'ї, тобто чи б поводилася б вона так? Не було певних таких обмежень, так? Звичайно. І дуже важливо війти до віру дитини, аж, ну, щоб вона розкрилась і дійсно виявити той очаг проблеми, щоб їй допомогти, так? І зрозуміти, яка дійсно картина відбувається в тому чи іншому закладі. Дуже важливо сформувати ту модель спілкування з такими дітками, адже пояснити, що дійсно після інтернату, коли вони вийдуть вже таке доросле життя, що все-таки життя існує, і потім він своїм прикладом їх показати, що так, так, дійсно, я справжній, я така особистість, я громадянин, і я живу повним життям, і що дійсно після інтернату життя є і існує, і я сформував таку повну, гарну і турботливу майбутньому родину. Майбутньому захочеться так створити свою сім'ю, так, свою ідеальність. Так, це дуже головне, щоб в них, в їх свідомості ця думка існувала, і вона не, якби, не померла, щоб вони жили повним, повноцінним і повним життям. Як часто проводити моніторинг і взагалі, як часто можливо повторно відвідувати той чи інший інтернатний заклад? У цьому, спочатку цього року, 19-го, ми провели 4 візити. Тобто, звичайно, ми літом не проводимо візити, тому що заклади закриті. Але в середньому раз в місяць ми в таку тип установи проводимо візити. Відповідно, навіть було в нас один повторний візит, це в Антонівську загальноосвітню школу-інтернат. Це якраз 6 травня в нас був останній візит. І ми бачимо якраз повторними моніторинговими візитами, як усунені порушення, які ми виявили під час першого, наприклад, візиту. І дійсно бачимо, що до нас прислухаються, наші там рекомендації певним чином виконують. Звичайно, дуже багато залежить від фінансування установи, тому що певні питання, наприклад, ремонт чи видання додаткових спальних якихось корпусів, будівля, це вони стосуються дійсно бюджетних коштів. Тому ми звертаємо увагу після кожного такого візиту, ми складаємо звіт, актерогування, надсилаємо, наприклад, на обласну раду, на департамент освіти, керівництво закладу, для того, щоб вони розуміли, що ми виявили, так, які ми. І наше питання не в тому, щоб виявити якісь порушення, так, і говорити про те, що ось в цьому закладі порушуються права дитини. Якщо там все добре, ми про це говоримо, що це позитивна практика. Якщо, наприклад, закладу потрібна якась допомога чи привернення уваги до їхніх проблем, то ми це зробимо. Тому що дійсно, наприклад, ось останні події в Житомирщині дуже жахливі, і ми дійсно про цю проблему. Якраз у 29 травня, ми ще не знали про цю ситуацію, але ми вже обговорювали цю проблему на нашому круглому столі. Тому що дійсно дуже багато дітей, працівників не вистачає. Зараз також є проблема велика з судами, тому що у нас через судову реформу не вистачає суддів, вони затягують певні прийняття рішень через об'єктивні обставини, тому що фактично не вистачає часу. В одному районі, наприклад, ми були з візитом в Снігурівському районному суді, там лише одна суддя, а в неї і кримінальні справи, і цивільні справи, і ще є справа, наприклад, побування батьківських прав. І завжди суд стає на сторону батьків, тому що дитина повинна бути жити з батьками, тобто це її природне право. Питання в тому, як спрацювала в цьому питанні служба у справах дітей, ну, я думаю, що там це дуже великий резонанс викликало, це жахлива трагедія, я думаю, що будуть якісь реагування, так. Тому що, наприклад, і уповноважений Людмила Денисова вже зробила офіційну заяву, що дійсно це порушення певних прав дітей, і звернулася до міністра соціальної політики, що ми посилили певний контроль за діяльністю служби справ дітей в цьому напрямку, тому що певного контролю зараз немає і працівників не вистачає, дуже не вистачає працівників. І, зокрема, хотілося б ще запитати, якщо дитина знаходиться не в інтернатній установі, або навіть і ці діти, і діти взагалі, якщо знають, що порушуються їхні права, чи можуть діти самостійно відстоювати ці права? Як це зробити? До кого йти?
Якщо говорити, наприклад, про інтернатні заклади, да, то ми під час перевірки ставимо увагу, чи є, наприклад, стенд з гарячими лініями, є безкоштовні гарячі лінії. У всіх дітей є телефони. Тобто вони можуть підтримувати на телефон гарячої лінії, на телефон довіри. Наприклад, ми... Я знаю, що в кожній школі, в кожному садочку також є такі стенди. Ось, і для цього саме вони і створені. Для того, щоб дитина могла подзвонити, зателефонувати, повідомити про свою проблему, незалежно від батьків. Тому що зараз, можливо, така в нас ера інформаційна сучасна, що навіть, наприклад, діти знають більше, ніж їхні батьки, про можливості захисту їх прав. Тому що проводиться постійне і правороз'яснення робота, і певні уроки правознавства, і, наприклад, також висять от такі от стенди з гарячими лініями. І це дуже важливо, тому що повинна бути забезпечена права дитини на інформацію. Та і взагалі інформаційні технології щодо там Фейсбуці, так, всі соціальні мережі, також зараз актуальна тематика щодо захисту прав людини і громадянина, безпосередньо дітей. Діти можуть зайти до інтернету і знайти інформацію, де вони можуть куди звернутися. Тому що ми, коли приходимо і роз'яснювання, да, справа з роз'яснювальної роботи, то ми зазначаємо, що є там сторіночка в Фейсбуці там омбудсмена, є сторіночка безоплатної правової допомоги, куди ви можете звернутися і проконсультуватися. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за цю корисну інформацію. Я переконана, що багато хто буде скористається нею, буде дослухатися і використовувати. І нагадаю нашим глядачам, що в нас сьогодні була Світлана Одінцова та Юлія Грабович. Говорили ми про права дітей, зокрема, як дотримуватися прав дітей в сім'ї та в інтернатних установах.